Урочистий мітинг біля пам'ятника Миколі Сімейко – один із заходів до Дня визволення Слов'янська. Саме 6 вересня 1943 року ввійшло в історію нашого міста як дата остаточного визволення. Це була не тільки воєнна перемога. Це була перемога патріотизму, героїзму і мужества. І в цей день хочеться сказати слова окремої благодарності винувникам сьогоднішнього торжества, нашим ветеранам, всім тим, хто ковав перемогу на фронтах, хто добував її в тилу, хто боролся в партизанських отрядах, уничтожая німецьких захватчиків. Низький поклон вам. 6 вересня в 1943 році була проведена успішна операція з визволення міста від німецьких загарбників. До цього було декілька спроб і не одна військова операція, але саме початок вересня приніс Слов'янську визволення. 6 сентября 297-й полк полковника Матвієва і 61-я гвардійська стрілкова дивізія генерала Ладановича вошли в горящий. Горело 1082 здания и взорванный город Славянск. И, как было сказано, за доблесть, проявленную в боях за освобождение города, эти дивизии были достойны почетного наименования «Славянских». Я шла до двух солдатам, офицерам, братьям и тем, которые работали в тылу, и расстреляны, отдать долг. Бої за Донбас і Слов'янськ були вкрай запеклими. Про це розповідають учасники, свідки тих подій. Минуло 75 років з дня визволення, але ті події досі пам'ятає полковник Василь Опанасович Матвієнко. Ми знаємо, що дуже трудно було освободити наш Донбас, а особливо район, де Слов'янськ, Краматорськ, тому що там були глинові висоти по Донцу. Ви знаєте, кожен бой, кажеться, був останнім, кожен бой був самим трудним, але війська генерала Матвієва і інших генералів зламили це сопротивлення і освободили Слов'янськ. Іван Іванович Фролов теж прийшов на мітинг, аби ще раз порадіти перемозі. Чоловік зустрів перемогу в німецькому шпиталі, він там перебував четвертим пораненням. Воював Іван Іванович в піхоті, командував стрілецькою ротою. День Победы встречал в госпитале. Город Инстербург, в Восточной Пруссии. Сейчас Черняховск, в честь нашего командующего фронтом генерала. Потеряли мы молодца. Вот был чудесная людина, неполных, 38 лет, дважды герой Советского Союза. Нас в семье было призвано отец, я и брат. Все пришли, считая героями, инвалидами первой группы. На урочистому мітингу лунали теплі слова на адресу ветеранів. Традиційно виступив і хор ветеранів війни і праці під керівництвом Миколи Івченка. Після виступів, за традицією, поклали квіти до пам'ятника, аби вони нагадували про відважність людей, які здобули перемогу.